Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами будемо в'язати ось таку підставку під гаряче. Вона гарно тримає форму, в'яжеться за простою схемою, дуже швидко і легко. Я буду в'язати з пряжі Yarnart Jeans гачком 2,1 мм. Ви ж можете взяти будь-яку пряжу, підібравши відповідний до неї гачок. Дуже гарно також буде виглядати з джуту або із залишків рафії, якщо у вас є. Теж буде чудово. Тож, розпочнемо. Thank you.